Для пожвавлення українського експорту уряд якнайшвидше має створити експортно-кредитне агентство. Його вже понад рік чекають українські виробники, які хочуть торгувати з іншими країнами. Агентство фактично знижує їхні ризики. З одного боку, страхує українські контракти, а з іншого – знижує ціну кредитів під експортні поставки. Український експорт таким чином збільшився б на мільярди доларів, вважають економісти. Адже за кордон замість дешевої сировини Україна могла б продавати значно престижніші та дорожчі літаки, кораблі, трамваї чи, наприклад, сільськогосподарську техніку. Урядовці обіцяють завершити всю паперову роботу за 4 місяці, а потім проситимуть парламент дати більше грошей на фінансування агентства. Українці навіть не можуть взяти участь в тих тендерах, які беруть участь закордонні виробники. Бо кредити в них, по-перше, коштують 2%, а не 15%. Да? По-друге, там є експортно-кредитні агентства, в нас немає. В результаті інколи не те, що не можуть виграти тендер, а навіть взяти участь у тендері, хоча продукція українська дуже часто не гірша, ніж закордонні аналоги. Запуск роботи експортно-кредитного агентства цього року є пріоритет уряду і Мінекономрозвитку. Ми добре розуміємо, що українським експортерам потрібна ефективна система державної підтримки. Перший рік був підготовчим.